Вітаю! Сьогодні 20 березня, Трускавець, Україна, і, як завжди, запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Обожнюю весну, коли багато первоцвітів, а також з'являються перші весняні гриби. Хоча я знаю, що багато з вас вважає першими весняними грибами це саме зморшки та зморшкові шапинки, але для мене перший весняний гриб – це саме саркосцифа. Я її дуже люблю, часто збираю, коли в мене є можливість, і намагаюся експериментувати, кожного року готувати щось новеньке. Хоча, звісно, маю вже свої найулюбленіші страви з нею. На мою думку, найсмачніше – це просто почищену саркосцифу посмажити трохи на вершковому маслі, додати сіль та молотий чорний перець. І це неймовірна смакота. Але і всі інші варіанти приготування також не менш смачні. На цей рік ідей в мене дуже багато, що б я ще хотіла з нею приготувати. Тому, як ви розумієте, і плани в мене великі – назбирати багато саркосцифи, щоб втілити всі свої ідеї. Тому сьогодні ми з вами будемо збирати саркосцифу. Звісно, перевіримо місця, де зростають зморшкові шапинки, хоча я впевнена, що зарано для них, принаймні в нас так точно. Також хочу насолодитися цим буйством цвітіння першоцвітів. У нас в лісі їх дуже багато видів, і от зараз вони майже всі почали квітнути. Це неймовірний період, саме весняний в лісі, він дуже швидко проходить, тому, якщо є змога, треба насолоджуватися і запам'ятовувати до наступного року. Також планую назбирати дикоросів, які ми з вами зустрінемо. Я гадаю, за той час, коли я була саме в цьому лісі останнього разу, їх вже з'явилося достатня кількість і достатнього розміру, щоб назбирати. Весняний ліс, він не тільки прекрасний цвітінням квітів, першими грибами, свіжим повітрям, співом птахів, але також треба мати на увазі, що з початком весни і з'являється перша небезпека в лісі. По-перше, це кліщі. Саме березень-квітень – це найактивніший, найагресивніший період часу в них. Я вже зустрічалася з кліщами. Першого свого кліща в цьому році я зустріла 8 березня, коли пішла до лісу, і мені дуже хотілося босоніж походити. І що ви думаєте? Я не встигла зробити і 3 кроків, як вже побачила кліща в себе на нозі. Але він моментально відпав, він, мабуть, сам був в шоці, що я сама до нього прийшла. Потім другого кліща я зустріла буквально на днях в лісі, коли збирала сміття. І він такий вже був, знаєте, доволі великий. Просто сів на пакет. Він в мене такого яскраво-салатового кольору. Якщо я вже обмовилася про ці пакети зі сміттям, то хочу розповісти, що в цьому році я поставила для себе таке завдання, мій особистий челендж. Кожного разу, коли я буваю в лісі, обов'язково збирати сміття. 1 пакет сміття я маю винести з лісу. Я взагалі-то часто збираю сміття в лісі, але не кожного разу, чесно кажучи, тому що коли ти назбирав повні кошики грибів або рослин, ти втомився і ти вже не маєш бажання збирати сміття. Потім його ще нести до найближчого смітника. А також, коли в тебе є це бажання, то буває таке, що ти просто не поклав пакет для сміття та рукавички. Тому кожного разу тепер, перш ніж йти до лісу, я в першу чергу беру пакет для сміття, рукавичку. І це вже така невеличка традиція цього року. І таким чином я намагаюся робити простір навколо себе більш приємнішим, чистішим і не тільки для себе. Це моя така вдячність лісу за те, що він мені дає. А дає він мені неймовірно багато. Не знаю, як для вас, але для мене те, що я приношу з лісу гриби та рослини, це не на першому місці.
хоча і також важливо. А на першому місці це відчуття, не знаю, як у вас, особисто в мене, коли я потрапляю до лісу, в мене відчуття, ніби я повертаюся додому. Відчуття спокою, гармонії, я б сказала, щастя, радості, незважаючи на те, яка погода, яка ситуація в країні, в сім'ї, взагалі усюди, хоча б на ці декілька годин, поки я в лісі, мені добре. І вже за це я неймовірно вдячна лісу, природі, землі. Друге, це, звісно, я вдячна за ті щедрі дари, які мені дає ліс. Окрім того, що з цього можна щось приготувати смачненьке. По-друге, ще надзвичайно це користь для мого організму. Тому що зараз найчастіші продукти це можна взяти тільки ті, які не вирощує людина, не використовує купу хімії. Ви зрозуміли, правда? А тепер рушаємо і подивимось, що сьогодні захоче ліс цікавенького показати мені, а відповідно, я показати це вам. В одній із книг я зустрічала вираз, що навесні два неба. Одне вгорі, а інше під ногами. І хоча автор мав на увазі такі квіти, як проліски, але мені здається, що це стосується і прекрасної печіночниці звичайної. Цю рослинку можна зустріти в західній частині нашої країни, а також на правобережжі. Вона дуже розповсюджена тут. І чому ж вона печіночниця? Через форму листочка. Це минулорічне листя. Взагалі-то листя цієї рослини зимує зеленим, потім навесні воно відмирає, рослина квітне, і потім відростає нове листя, яке потім буде зимувати вже наступну зиму. І ось ці три частинки листочка раніше людям нагадували форму печінки. Як ви знаєте або не знаєте, наша печінка, вона складається з 3 долей, права, ліва та хвостата. І оце ніби візуально схоже на печінку. І раніше взагалі вважалося, що на що схожа рослина, то для того вона і корисна. Що цікаво, листям цієї рослини дійсно раніше, не знаю, як зараз, але лікували хвороби печінки, також нирок. А взагалі ця рослина, вона хоч і прекрасна, гарна, але вона містить собі отруйні речовини, тому просто так взяти і попити чай з нею, як, наприклад, з деяких інших рослин, не можна. Також я зустрічала інформацію, що треба бути обережним з цією рослиною, бо якщо зривати листя, то виділяється сік, який може викликати подразнення на шкірі. Печіночниця, вона відноситься до родини жовтицевих, а як ви знаєте, серед жовтицевих доволі багато отруйних рослин, і так само сік їх може негативно впливати, опіки давати, подразнення. І взагалі, я не раджу вам збирати першоцвіти в лісі. По-перше, багато з них занесені в Червону книгу, а по-друге, набагато ж прекрасніше любуватися ними в лісі. Принесете ви ці квіти, вони у вас більшість просто на вечір вже зав'януть. Краще зробіть фото або зніміть коротеньке відео. І це буде пам'ять і насолода цими прекрасними моментами. Першу весняну красу я вам показала, а тепер рушаємо до моїх кошиків і будемо збирати грибочки. Ви, мабуть, вже бачите тут
червоніючу цяточку саркосцифу. Але перш ніж ми почнемо збирати гриби, я ж вам не дорозказала, почала з кліщів, потім відволіклася, Остапа понесло і все. Я вже забула, що хотіла вам сказати. Так от, зараз пік активності кліщів, тому я обробила зап'ястя спреєм, також поперек і оце місця між чоботами та штанами. І вам раджу не нехтувати технікою безпеки в лісі. А також скоро буде дуже пригрівати сонце. Я, чесно кажучи, не знаю, чи вже прокинулися змії, чи скоро прокинуться. Але майте на увазі, що вони в лісі є, тому ходіть обережно. Особливо там, де багато наваленої деревини. От, наприклад, як отам от. Так, а тепер давайте ж нарешті збирати наші перші весняні грибочки. Які ж вони красунькі, наскільки яскравий колір в них. Як ви знаєте, саркосцифа – це деревинний гриб. Зростає тільки на мертвій деревині. В більшості це невеликі гілки, але інколи буває, що і на колодах зустрічається доволі такі масивних. Полюбляє місця, де багато моху на деревині. Взагалі, деревина має бути листяних порід. Тут от багато ліщини, тому я думаю, ось бачите, ось кущі ліщини, тому я думаю, що скоріш за все це деревина також ліщини. Декілька грабів тут бачу. Ой, навіть невелику черешню. Якщо бачите, дика черешня. А так полюбляє цей гриб липу, березу, також дуб, клен. Ну, основні дерева такі листяні. Цей гриб, на мою думку, неможливо переплутати з якимось іншим, саме через його колір. Так, є червоненький грибочок мікростома. Ви можете подивитися в інтернеті, як вона виглядає. Я вживу її ніколи не зустрічала. І поки ще на зародковій стадії, поки плодові тіла закриті, і у саркосцифи так само, коли вона тільки з'являється, тоді ще теоретично ви можете сплутати, але хочу вам сказати, що коли плодові тіла саркосцифи дрібненькі, то ви просто не захочете її збирати, тому що її треба чистити, а їсти там нема чого. І коли вже цей гриб розкривається, в нього рівненькі краєчки, так, вони можуть бути потріскані, але від мікростоми ви одразу відрізнете, тому що вона розкривається як квітка, в неї зубчасті краєчки. Зовнішня частина, вона світла біловата. І от на цій частині зовнішній розташовані волоски. І тут ми переходимо до такого моменту визначення конкретного виду гриба саркосцифи. Зустрічається декілька видів, і раніше я вважала, що в нас зростає саркосцифа червона. Є ще саркосцифа австрійська, зазначається ще один вид саркосцифа юрана, яка зростає тільки на липовій деревині, і вона полюбляє південні регіони, тому навряд чи вона в нас зустрічається. Але за останніми дослідженнями, яке було опубліковано в 2025 році, виявили, що на території України найрозповсюдженіший вид – це все ж таки саркосцифа австрійська. Для нас з вами це взагалі не принципово, яку саркосцифу ми з вами збираємо. Австрійську чи червону, тому що виглядають вони візуально абсолютно однаково. І відрізняє їх тільки мікроскоп. Яка красунька! Ви бачите, такого розміру ідеального і форми для того, щоб цей гриб чим-небудь нафарширувати.
Сережки ліщини розкрилися, активно випускають пилок. І тепер всі чоботи, коли ви гуляєте по лісу, у вас наче припорошені жовтим. Це не пилюка, як ви можете подумати, це просто пилок, не тільки ліщини. Якщо є вільха, то вона також зараз має пилок розповсюджувати. Це чоловічі суцвіття, і от саме вони виробляють пилок. І десь тут на гілочках мають бути жіночі квіти, але поки що я не бачу. Вони такі наче приховані, з яскраво такими бордовими язичковими примочками. Але щось я жіноче поки що не бачу. Вже бруньки, скоро листочки будуть. Як все швидко в природі відбувається. До речі, якщо ви не знали, то ось ці чоловічі сережки, вони їстівні. В нашій традиції це не популярна їстівна рослина, а от якщо ви подивитеся західних блогерів, фораджерів, так от в них останні декілька сезонів, включаючи цей, дуже популярно це збирати ось ці сережки ліщини. І в більшості що вони з них роблять? Вони їх сушать і подрібнюють в порошок. І потім присипають або десерти, або додають у каші, вівсянки, а також додають до борошна. Я не так давно читала одне дослідження. Це було етноботанічне дослідження, в якому описувалися спогади мешканців тодішньої Югославії, коли почалася війна. І що вони вживали з дикорослих рослин. Так от, оці сережки ліщини, вони також були в тому переліку, з них робили борошно і додавали до іншого борошна. Взагалі, їх можна їсти навіть сирими. Я пробувала їх на різних стадіях розвитку. Що я можу сказати? Вони суховаті. От, на мою думку, їх просто так не будеш їсти. Бачила я декілька рецептів, де оці сережки, але не в розкритому стані, а коли вони ще повністю закриті. Їх робили в шоколаді. Ну, все, що зробиш в шоколаді, ви розумієте, все буде смачно, але вони суховаті. Хоча багаті протеїном. Ну, тому що там всередині пилок, і саме пилок багатий протеїном. Ну, а також мікро-макроелементи. Це якщо у вас немає алергії, бо є група людей, у яких алергія на пилок. Тому, звісно, такий продукт тоді не можна вам вживати ні в якому разі. У мене була ідея замаринувати ці сережки, але коли вони не розкриті такі, ще не пилять. І тоді, мені здається, це було б більш цікаво. Або замаринувати, або заквасити. Можливо, в наступному році я і встигну це зробити до того періоду, як вони стануть ось такими. Зараз я йду лісовою стежиною і вздовж дуже багато пшінки весняної. Хоча ця рослина і відноситься до родини жовтицевих, але вона є їстівною. І вживають молоде листя до того, як рослина починає цвісти, бо потім вже накопичуються речовини, які вважаються отруйними. Цікава, на мою думку, рослина. Окрім того, що можна їсти листя, в неї можна їсти такі бульбочки на коренях. Хоча вони доволі дрібні, але за смаком нагадують картоплю. Як це не дивно. Відварені, якщо вони відварені.
І якщо ви знаходитеся в дикій природі, то, в принципі, можна цим позабавлятися. Бо, на відміну від листя, в цих бульбах знаходиться крохмаль. А це більш все ж таки калорійна та поживна їжа, ніж листя. Раніше дуже часто листя пшінки збирали навесні та додавали саме до перших страв, до супів, борщів. За смаком воно нейтральне. Але чим старша стає рослина, тим листочки стають гіркуватими. Починає заквітати проліска. Проліска дволиста. Дуже гарна квіточка. Взагалі більшість першоцвітів відносяться до весняних ефемероїдів, тобто це такі рослини, які рано навесні дуже швидко з'являються, відквітають і потім надземна частина відмирає. І це відбувається в той час, поки ще нема листя на дереві і достатньо сонячного світла в лісі для того, щоб вони могли зростати. До таких квітів відносяться і підсніжник, і білоцвіт, і анемона, і деякі інші. І багато з таких квітів, вони залежать від комах, які розповсюджують їх насіння. Але також, наприклад, проліска, окрім насіння, ще розмножується, як і багато цибулевих рослин, маленькими цибулинками, які відростають від основної. Хоча вона добре розмножується і насінням. Але насіння потрібно саджати майже одразу після того, як його зібрали. Починає з'являтися молода яглиця, і я її сьогодні обов'язково позбираю, але трохи пізніше. Спочатку хочу все ж таки саркосцифу позбирати. Я вже збирала яглицю, ми її декілька днів з донькою з задоволенням їли. А ось зустрілася невеличка вільха. Як я вам казала, вона також має сережки. І тут можна побачити минулорічні вільхові шишечки. Я знаю, що їх якось використовують в народній медицині. Я їх ніяк не використовую, окрім того, що ставлю вдома в вазу, а дитина використовує для поробок. Через камеру, чесно кажучи, дуже складно передати вам всю ту красу, яка тут є насправді. І скільки ж тут маленьких, дрібненьких квітів. О, я бачу саркосцифу. Хоча я насправді присіла показати вам квіти. Як ви вже зрозуміли, проліска дволиста. А ось ця красунька – це медунка темна. І на відміну від багатьох первоцвітів, які є отруйними, як, наприклад, ось проліска або підсніжник, то медунка – це прекрасна їстівна рослина. Ну, а також її використовують і як лікувальну. Латинська назва в неї пульмонарія, що з латини перекладається як легенева трава. Я навесні дуже полюбляю збирати ось такі молоді пагони разом з листочками і з квітами. І коли приношу додому, то в першу чергу донька в мене забирає всі ці квіти і одразу їх з'їдає. Ну, тому що вони солоденькі, нектар містять. На початку всі квіти у медунки рожевого кольору. А потім після того, як всередині квітки міняється лужність
і вона стає запиленою або просто старою, в якій вже немає нектару, то тоді колір міняється на фіолетовий, бусковий або синій. І це ніби такий своєрідний сигнал для комах. В більшості джмелів, що якщо квітка яскрава рожева, то в ній є нектар, і от саме на неї треба летіти. І це смачна, вітамінна, молода, салатна зелень. І раніше в країнах Європи її прям так і вирощували, як салатну. Поки рослинка ось така невелика, вона ніяких гіркот не має. А якщо ви зустрічаєте медунку, яка квітне пізніше, і яка виростає такими великими кущами, то от в неї вже листя може гірчити. Потім, після того, як медунка відцвітає, стебло відмирає, але починають рости прикореневі листочки, видовжені, загострені. І от таке листя можна збирати до пізньої осені, молоде, яке постійно відростає. Воно соковите, і хоча воно таке волохате, воно має горіховий смак. І якщо дрібненько порізати, то дуже смачна салатна зелень. Поки що ось так в моєму кошику трохи є саркосцифи. І тут я вам хотіла показати, що саркосцифу полюбляю не тільки я, вона також є їжею для гризунів, також равликів, слимаків. Ну тут чітко видно чиїсь зуби. Я зараз на такій галявині лісовій, де завжди багато саркосцифи. І я очікувала, що її буде багато і вона буде крупна. Тому що, як ви знаєте, зима була довго, снігу було дуже багато. Тобто земля така дуже напитана вологою. І це, в принципі, видно. Але 2 тижні були такі сонячні, без опадів. І можна побачити, що тут саркосцифи на відкритому місці, вони попідсихали. І, відповідно, навряд чи вони зростали. Ось такі трошки підсохші. А от під листям можна ще знайти ось такі грибочки. Не сухі, проте вони невеликі. І ось багато дрібноти. Потім ось знову вона могла б вирости великою. Але отут видно, що краєчок вже підсихає. А якщо припустимо, що будуть морози, то вони підмерзнуть, на жаль, ті, що на відкритому отак от ґрунті, а не сховані під листям. А також ще інший такий момент – це те, що зовсім скоро почнуть розмножуватися комахи, які попрокидаються. І саркосцифа буде майже вся хробачливою. Це от зараз вона вся чистенька. А так, треба ловити момент, як то кажуть. Тому я зараз спробую позбирати те, що тут не найдрібніше. Ось гарнюнька, потім он там. Ну, подивимося. Ой, я зараз хочу вам показати. Ось тут зараз під листям буду дивитися. І такий момент. Якщо ви піднімаєте листя, розгрібаєте його в пошуках грибів, не забудьте його повернути назад. Ми ж з вами не варвари, правда? Давайте ще трохи разом позбираємо, покажу вам найкрупніші екземпляри. І ось тут як квіточка розтріскане плодове тіло, але так не часто буває. А ось це листочки анемони дібравної. Скоро, дуже скоро буде квітнути весь ліс білим килимом. Ось цифра.
красуньки. Я дуже хотіла приготувати суп-пюре з саркосцифами. Мені здається, що це було б, по-перше, дуже гарно, червоний суп, але для цього потрібно багато назбирати грибів. А також має бути смачно. Не знаю, чи вийде сьогодні втілити мою цю ідею. Подивимося. Ось, як я казала, підсохші. Але то нічого страшного. В принципі, грибочків доволі багато. Ось тут ще одна гарна сімейка саркосцифи. А ось і перший кліщ за сьогодні. Як бачите, незважаючи на те, користуєтеся ви репелентами чи не користуєтеся, оглядати себе все рівно необхідно. Я не вбиваю кліщів. Я вважаю, що вони мають також право на існування, як і ми. Я їх просто відпускаю. Ще одне місце, яке я точно знаю, що саркосцифове. Вже тут трішки позбирала. І зараз пропоную разом з вами ще зібрати. І буду вже збиратися. Як бачите, вже в лісі не так сонячно. Анемона дібравна заквітла. Потім покажу вам, скільки я цих саркосциф вже назбирала. Подивилася я собі до кошика. І, знаєте, мені така спала думка. Не мала баба клопоту, а далі продовжить. Білоцвіт весняний. Дуже гарна весняна квітка. Коли рослинка тільки розквітає, то оці цяточки, вони зелені, а потім стають поступово жовтими. Дехто з ботаніків вважає, що ці цяточки – це ніби орієнтири такі для комах, джмелів, щоб вони летіли на квітку та запилювали її. Дуже гарні та ніжні. От зараз тут зустрілося лише 2 кущика, а так взагалі є місця в лісі, де вони просто килимом, так що неможливо ступити, щоб не розчавити квітку. А взагалі я тут присіла, хочу позбирати яглицю. І буду вже збиратися. Ось така ще з нерозгорнутими листочками, як ви знаєте, найсмачніша, тому що дуже ніжна. Молода, вітамінна зелень. Покажу вам ще ближче яглицю звичайно. Якщо ви вперше її знаходите або ніколи не збирали, то будьте дуже уважними, тому що от саме в такому стані листочки яглиці, коли вони ще згорнуті, вони дуже схожі на листочки анемони дібровної, яка є отруйною рослиною, на відміну від яглиці, яка абсолютно їстівна. Якщо ви розітрите листочок яглиці, ви відчуєте такий запах більш наближений до моркви. Ось тут мені пощастило, і поруч зростає і анемона, і яглиця. Я можу вам наочно показати, що вони дійсно схожі, якщо ви раніше не збирали ці рослини. Ось, дивіться. Оце листочок анемони, оце листочок яглиці. І тут от поруч ось яглиця. І ось анемона. А в закритому виді, ось, наприклад, як тут, то, в принципі, ви можете сплутати
Ага, ось так добре видно. І бачите, в листочку анемони також, наче виїмка така. Вона хоч і не виразна, проте вона є. От як і в листочку яглиці. Ось я їх вам покладу поруч. Ось, бачите? У яглиці оця виїмка, вона більш виразна, у анемони не така. У яглиці не волохате стебло, а гладеньке, у анемони все ж таки більш отут волохатеньке зверху. Але по кольору, отак от, якщо дивитися, то ви бачите, колір стеблинок майже однаковий. І листочки, тому будьте уважні. На початку познайомтеся з рослиною на всіх стадіях її життя. Не потрібно поспішати вживати всі рослини, які ви думаєте, що ви правильно ідентифікували. Тому що от в природі, бачите, зростають поруч і отруйна анемона, і яглиця, корисна їстівна рослина. Тому будьте дуже уважними. Ось я прийшла в цю частину лісу цілеспрямовано показати вам, скільки багато білоцвіта. Ось тут ще можна побачити зеленкуваті відтінки цих цяточок. Тут вже жовті. Ось ще буде квітнути. Чи пахнуть ці квіти? Так, вони пахнуть, але для мене це не дуже приємний аромат. Описати його складно, тому треба нюхати самому. Ось і майже закінчилася сьогоднішня моя лісова прогулянка. Звісно ж, я покажу вам свій результат. На жаль, не вийшло стільки зелені назбирати, як я планувала, але я думаю, що саркосцифи на суп-пюре мені вистачить. Так, я вже дістала пакет для сміття, рукавичку, і тепер моя друга частина зараз прогулянки, поки не сіло сонце, буду збирати сміття. Ну, от зараз вам покажу. Ось стежина, і це ж просто, я не знаю, як це сказати, більш культурно. І от зараз я буду йти на вихід з лісу і збирати ці пляшки. От. А наступного разу, коли я тут буду прогулюватися, мене буде очікувати, я сподіваюся, гарненька стежина без сміття. Як не сумно це казати, але мені і 5 хвилин вистачило, щоб зібрати оцей цілий пакет пляшок. Скляних та пластикових. Він же такий важкезний, тому я його великим не роблю, бо мені ще півгодини точно додому йти. Це все нести. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. І тепер, як завжди, гриби замочую хвилин на 20. Тоді цей бруд буде легше відчищатися. І почнеться медитативний процес шкрябання саркосцифи. Я пробувала багато способів, як почистити саркосцифу, і для мене особисто найзручніше це просто використовувати ніж. Хоча можна і зубною щіткою, і губкою для посуду спробувати оце відтерти. Дехто саркосцифу спочатку заливає окропом, і тоді вона не є такою крихкою. Але я дуже ціную ніжний смак саркосцифи, тому я обираю довше її почистити, ніж залити окропом і тим самим втратити трохи цього смаку. Як бачите, я використовую такий метод шкрябання. В принципі, не обов'язково знімати оцю зовнішню шкірочку. Головне просто позбутися цього поверхневого бруду. А потім, звісно, ще декілька разів я промиваю ці грибочки в чистій воді. Нарешті гриби почищені. Щоб почистити ці 300 грамів саркосцифи, мені знадобилося 2 години. Для приготування супа я беру 300 грамів грибів, в 2 рази більше картоплі, тобто 600 грамів, невелика цибулина,
та 2 зубчики часнику. Гриби ділю навпіл, половину смажу на вершковому маслі з сіллю та перцем, а іншу половину буду відварювати з картоплею. Цибулю та часник я також окремо підсмажую на вершковому маслі. Хвилин 10 поварився суп, і тепер я сюди додаю смажену саркосцифу. В сукупності мій суп варився не більше 20 хвилин. Це вже дуже смачно, але я все ж таки хочу суп-пюре приготувати. Пробуйте на сіль, на перець. В більшості варіантів до грибних супів пюре додають вершки або плавлений сир. Мені вершковості вистачає з вершкового масла, от саме в такому супі. Тому зараз подрібнюю і будемо насипати. Показую, як виглядає мій суп. Чесно кажучи, колір не зовсім так яскраво передається. Він не червоний, але він такого лососового кольору, доволі яскравий і грибний. Я дуже задоволена результатом. Я лишила трохи смаженої саркосцифи, якраз для того, щоб зверху викласти та прикрасити. Давайте декілька квіточок. Ну і для зелені покладемо гілочки яглиці. Я вам дуже раджу спробувати саме такий варіант супу з саркосцифою. І обов'язково не нехтуйте, зробіть так, як я. Частину підсмажте, а частину відваріть. Так набагато яскравіше розкривається грибний смак. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!